синьо-жовтий символ боротьби та незламності сьогодні відзначає свій день. Зараз наш прапор майорить не лише на рідній землі, а на площах та вулицях інших країн. Світові знаменитості беруть його на свої виступи. А у людей на деокупованих територіях на очах з'являються сльози, коли у їхньому місті знов підіймається прапор з улюбленими кольорами. А що дніпряни відчувають, коли бачать український стяг, зараз запитаємо. Це такий символ, який трудно, значення якого для нашого народу дуже важко переоцінити, розумієте? Без нашого прапора ми ніхто, без нашої мови ми ніхто, без наших пісні ми ніхто, без нашої культури ми ніхто. Тому Україна, понад усе це перш за все, і це дуже велике свято особисто для мене, для всієї моєї сім'ї, я маю надію для всього нашого народу. І це такий символ нашої незламності в такий важкий час для нас, але він нас підтримує. Коли я дивлюся на оце чудове небо, навіть з цими хмаринками, і на наші поля, які всі жовтіють від пшениці, від соняшника, то мене серце радіє. І я маю надію, що це обов'язково все це буде до перемоги. Український прапор – це наша воля, наша свобода. Бачу пшеницю і небо. Ну, відчуваю те, що є держава, і вона завжди була. Є, що ми такі одні єдині в світі, і відчувається, ну, така от гордість і, мабуть, пошана, повага до самих себе. І ще хочеться до нашої культури, мови, до нашої держави. Це наша свобода, це наша вітчизна. Це наша єдність, це наша гордість, це наша тяга до свободи і об'єднаність. Дуже радісні, гордість відчуваємо, бо він нам дістався, можна сказати, вже таким дуже трудним шляхом. Тому треба його берегти. Український прапор для мене – це символ України, один з символів України. І я відчуваю гордість, коли дивлюся на наші символи. Звісно, як всі знають, це блакитне небо, це поле і це свобода. Для мене це свобода.